Вийшла на вулицю, тут насправді так холодно, хоч і сонце виходить, але воно ну, взагалі не гріє. Наталя пішла на манікюр, а залишила карапузика на мене. І там додому. Прийшли ми додому, трохи так намерзли, хоча Кароліна о, бігає, ховається. Вже забавки вона щось не сильно хоче бавитися. Навіть доїла ті цюці, що її купив в тому ліхтарику. Все, ліхтарик викинула, вже не цікавий. Та більше іграшка. Людина розвивається і хоче якісь нові ігри. І більш активні, а не просто там щось складати, перебирати, читати. Все, захвалилася від мене. Аво, я побачив, де ти є. Все, я тебе знайшов, тепер ти виходиш. Давай. Бо ці всі дзеркала вже повністю від початку пальчиків маленьких Каролінки. Хованки ми перестали бавитися. Тепер перейшов час до того, щоб іграшки порозкидати по цілій хаті. Вона навіть сказала зразу, що вона каже, тато, я хочу лего. Ну, будемо складати на пластині, щоб ніде далі лего не порозсипалося. Бо переважно ми потім під ліжечком шукаємо, під ліжком. Давай, давай, я відкрию. Давай. То мама накрутила такі штучки. Ну давай, розкручуй. Ну давай, давай. Ти не хочеш, тато тобі поміг, тоді давай сама. Ну давай, бо ти доросла вже, ти вмієш сама. Покажи, як ти вмієш. Угу. Тільки трошки не в ту сторону. Давай таке я тобі поможу. Отак, треба потягнути. О, бач, тато тобі поміг трошки. Все, тепер можна так зробити. А любить собі розсипати. Ну давай, давай, бався. Зранку встав, виглядає ніби весна прийшла, сонечко. Трошки хмаринок є, на позначці термометра показує там 10-12 майже градусів тепла. Думаєш, то все вже, вроді би, прийшла весна, вийшов на вулицю, а насправді ні, така вона обманчива. Вітер настільки холодний, так обдуває. Кароліна як, дома не втримаєш, і плюс їй гуляти теж треба, тому вийшли погуляти з доцею. Тепер треба чекати на другий етап, чи будуть сопельки, чи ні. Є сопельки? Нема, то вона любить так прикалуватися, що любить сидіти, ніби вона кашляє, потім ніби в неї там болить ножка, хоча любить запхати поміж ті штихети дуже сильно і потім казати, ой, мене так ножка болить, складає якусь велику піраміду. То треба на цьому, на цій платформі складати, і ми можемо зробити таку велику ракету. Вона любить, коли ми складаємо щось таке велике і з тими віконечками всіма. Тут, і потім туди ще вставляє всякі різні тваринки, ніби то їхні хатки. Але завжди каже, що вона сама. Не любить, коли їй допомагають. Добре. Добре, ну сама складаєш, я тобі не, нічого не допомагаю. О, то вона склала, оказується, не піраміда, це телефон. І кому ти дзвониш, мамі? Що, мама зробила вже ногтики? Скоро в Каролінки буде день народження і просто голова деколи взривається, що ж їй таке подарити, тому що вона може спочатку любити одне, а там два дні потішиться і все. І вона вже на, зламалася деталька. Тримай. І цю тримай. Зверху пристав. Так. І думаємо, що ж їй купити. Бо купили домик, він був саме такий прикольний і дуже багато деталюк. А вона щось його розбирає і складає своє. Значить, їй подобається будувати щось своє. Знову деталька відлетіла. На. Давай я поставлю. Давай. О, все. Хоче щось високе будувати, такі хмарочоси. І думав, можете їй купити, є таке Lego Duplo в таких зелених коробках. Ну, похоже воно до ось такої от детальки, коробка, контейнер. І там знаходиться теж десь їх близько 100 штук, так як і тут десь 130 штук тих деталей, щоб вона могла собі збудувати щось своє. Але Наталя каже, що вона, що в неї є вже та хатка, в неї так нею бавиться нормально,
що ще купити той контейнер, і то все перемішається, і хоча буде в неї вже більше деталів, вона вже зможе будувати ще більшу гору, ніж ту, що вона збудувала зараз. Або щось купити інакше. Наталя дуже сильно хоче купити їй ляльки, щоб вона почала бавитися ляльками, тому що вона щось ляльки не сильно полюбляє. А так як вона дівчинка, Наталя каже, їй треба обов'язково бавитися ляльками. Так не знаю, кому саме більше треба ті ляльки. Чи Кароліні, чи Наталі. В інтернеті ми знайшли, що є зараз суперпопулярні якісь інші ляльки, не ті, що були колись, там всякі Барбі, бейбі-борни, там ще якісь пупси і тому подібні. Тепер взагалі появилися всякі і рейнбови, і ще... На батут хотіла? Я хотіла. Може тобі батут подарити? В тебе батут є на дивані. Ми коли лягаємо спати, то вона по нас скаче, як на батуті. Складає, яка ж то якась ракета-робот. Просто інтересно побачити результат того робота-ракети. Оце Каролінки бачення, а татове бачення от. Там мама з татом, десь на оглядовому майданчику. Ось робот. Це робот. Класний. А ну давай я подивлюся ближче. Давай. Це такий от робот Каролінки. Я чую симетрично все. Все дуже красиво. Класний робот. Тільки йому ще треба ножки доробити. Він має голову і має по боках ручки. Ножки доставиш і буде робот. А тобі сподобалось, так тато зробив, дивися, таку велику-велику хату. З дверками. Тут ще сусіди живуть всякі, чи то якби ліфт. Ну коротше, без різниці. І саме головне, що є ще зверху оглядовий майданчик. Робот поламався. За допомогою двох зусиль, тата і Каролінки, ми зробили ось такого от робота. Поцьомала робота. Сподобався він тобі? Дуже класний робот. Каролінці щось дуже сильно подобається робот. Ручки має, ножки має, голова. Все, нема голови. Ось такі от ігри. Все, вже робота не треба, вже ракету. Ну давай будемо тепер Ілоном Масками, збудуємо SpaceX, окей. Все, ракета у нас готова до пуску. Давай, взлітай. Ж, полетіла. Ось така от у нас прикольна ракета. Приземляється. Бух, приземлилися. Все. Випробування пройшло успішно. А ну, Кароліне, другий пуск. Політ на Марс. Все. Другий пуск вийшов неудачним, так? То тута. А ні, тута деталька трошки збилася. Треба допрацювати нижню частину. Вона в нас щось, бачиш, погана вийшла. Ракета не зможе приземлитися. Модернізували ми ракету, щоб вона більше не ламалася. І зараз можемо її представити публіці. Новітня розробка Кароліни і Юри. Сучасна українська ракета. З прапором навіть. Все, до взльоту готова. Погнали. Ну, тим часом Кароліна так святкує запуском торта, щоб він крутився по підлозі. Ну і ось така от забава. Навіть я застиг, дивлячись на те, як вона запускає тортика. Це мені нагадує фільм «Початок». Хто не бачив, там теж є такі маленькі дзиги. Все, автомобілістка зараз буде їздити по хаті на біговелі, її любиме заняття, поки холодно на вулиці. Тут вона від баби забрала такого от метелика. В кого такий метелик був? Все вже в нас ракета і конструктор не інтересує, але вони мусять тако лежати, як зараз є. Доці було мало гуляння. Мало намерзлася, вона вирішила одягнутися сама. Класно, ти хомут вдягнула
і класно вдягнула шапочку, я бачу. Тільки окуляри мали бути не з боку, а то якийсь ще пейс висить спереду. Рукавички вдіваєш. Ну, давай, давай, вдівай. Давай. Поки я грів компотик, червоний сіка, щоб тобі мати що попити. Ну, пішли. Класно виглядаєш, бомба. Шкода, що ти не Хеллоуін. Пішли, я дам тобі червоного сіка. Ти, карапуз, уже заскочив в колясочку. Все, не хочеш пісні, мав, як ти будеш пити того червоного сіка? Окей. Щаслива дитинка. Все, заколисаю вже Каролінку. Тепер можна собі нормально сісти, поїсти. До салатіку треба ще зробити каву, а так як Наталя там, бачу, довго затрималася, напевно, і проходять через всі ці кола краси, не думаю, що її повезли, і вони роблять зразу все одночасно, тому що вона вже більше ніж 3,5 години там наводить красу. Прийшла вже Наталя. Можна замітити її бровки підчикришили, і треба вгадати, який там колір. Може червоний? Ну покажи. Бачив, вгадав. Наталі якраз прийшла. Вона як чула, що каву треба пити. Ти не повіриш, але ми з Кароліною складали лего. Вона дуже сильно хотіла. Спочатку складали непонятно що. Потім складали робота. Та що, ми склали робота, вона його зразу розламала. Потім склали ми ракету, ракета полетіла. Перший запуск був удачний, друге приземлення було не дуже. Тому ракету розламали і потім поміняли її на українську модну ракету. І вона вже от стоїть попри неї там біля ліжечка. Чекає, коли вона проснеться. Ти бачиш, вона потім проснеться і принесе ту ракету. Наталя шукає той польський модний хліб. З горішками. Та є, є. Я... Ну, та він же не такий свіжий, як був вчора, та? Але сам хліб взагалі прикольний, ідеальний. Він з фісташками, таке враження. Наталя їсть салат. Знаєш, як я його назвав? Салат? Як? Yeah. Ну, ти вгадаєш. Я ногті вгадував, тепер ти вгадай. Не хочу в голову не різати. Ну, просто придумай якийсь там олів'є, там, ще ж. Що? Я не вгадала. Я пішов хід конем, думаю, всі називають то всякими цезарами, цезарами. Я його назвав македонський салат. Все? А прикольна назва. Чогось македонського салата немає ніякого. А так як це якийсь твій особистий авторський рецепт, я його вирішив назвати македонським. Ну, взяв авторські права на себе. Приготував своїй кухані Starbucks. Все, Карлінка вже проснулася. І зразу Наталя їй дала щіточку. Намалюй їй бровки. Давай. Так, гарно так. Тату Заня! Шо? Тату Заня. Тату Заня, ти, правда? Тату фотка, я кажу. Добре, давай тоді роби мамі. Все? Так не можна. То за те, що мама була нечемна, ну-ну. Воно гостре, диви. А треба було чемно сидіти. А мама нечемно сиділа. Що? Все, мама обідалась. Обідалась. Мамо!